У Тернополі визначили кращого зимового рибалку України. Тернопільський став уже неодноразово приймав подібного роду змагання, втім чемпіонат України із зимового лову риби з криги на мормишку тут провели вперше. Участь у змаганні взяло 13 команд із різних регіонів країни. За рибалками на кризі, аби не було різного роду порушень, стежило 10 суддів. Роботи, кажуть вони, було небагато. В основному ми тільки наглядаємо. Ну, інколи бувають такі мілкі порушення. Вони всі це, все це знають, тому що вони вже пройшли і чемпіонати України, і чемпіонати світу. Тут є і чемпіони світу, всі, які наші були. Так що вони це все знають. Титулованість спортсменів підтвердили і їх результати. Вже поступила сьогодні інформація, що недостатньо тих кульків, які були видані спортсменам для збору риби. Тобто вже зараз додатково спортсменам понесли вже по другому кульку. Переможців визначали, зважуючи та сумуючи їх улови. Команда Тернопільської області, яка минулоріч була чемпіоном, цього разу обмежилася 7-м місцем. Бронзу чемпіонату виборола команда Київщини. Харківські рибалки заслужили срібло. Найкраще наловила на тернопільському ставі команда з Києва, за що отримала золоті нагороди. Зокрема, допоміг їй у цьому Олексій Страшний, який став чемпіоном в індивідуальній першості. Його улов за два змагальні дні – 9 кілограмів і 20 грамів риби. Дуже щедра водойма, дуже багато риби. У нас у Києві стільки риби, навіть надзвичайні рибальці не часто вдається злапати. Тут це просто задоволення. Просто задоволення, мені дуже сподобалося. Сподіваюся, ще на таку рибалку потрапити у вас тут.